Одна пташка проти цілого світу. На сцені Івано-Франківського театру «Ляльок» показали драматичну історію дівчини-підлітка на ім'я Беатріче, яка бореться за свободу від осуду та цькування оточуючих. Марина Гайдичук, яка виконує роль головної героїні, стверджує, її персонаж – це сонечко, яке несе у собі турботу і тепло у світ, де добро практично втратило свою цінність. Вона намагається, вона робить дуже багато кроків для цього. Вона постійно щось робить, але, на жаль, стається так, що її не чують. На це не звертають увагу. Її булять всі. От всі абсолютно. Але найбільше, найважче їй все-таки було це від коханого хлопця, який її не сприймає, який нею користується, і в останній момент він все-таки робить дуже болючі речі для неї. Практично всі персонажі п'єси тиснуть на головну героїню. Однолітки принижують її, потураючи своїм внутрішнім поривам. Для дорослих пташка уособлює бунтарську молодь, яка відмовляється жити у світі, збудованому їхніми батьками. Заступниця директора школи привселюдно читає щоденник головної героїні, чим дуже ображає її і доводить практично до божевілля. Моя героїня керується виключно благими намірами, абсолютно точно. Вона хоче за допомогою прикладу одного зупинити всіх. Вона намагається втримати в якійсь рамці моралі і свідомості, напевне, всю цю молодь, яка росте, бунтує все швидше і швидше і швидше. І мусить приймати жорсткі міри. Вистава являється адаптацією п'єси Йозеса Грушаса «Любов, джаз і чорти». Режисер Павло Кільницький стверджує, на сцені, як і в житті, булінг виникає через непорозуміння дітей та дорослих. На цьому і зроблений головний акцент постановки. Завдяки емоційній акторській подачі, музичному супроводу та загальній атмосфері вистави. Я хотів би, щоб діти побачили, почули пісні, побачили там себе. І побачили, до чого це призводить, коли ми не спілкуємось, коли діалог з батьками, на жаль, псується за якихось обставин дуже багато. От про це, щоб вони побачили, що все ж таки з батьками треба розмовляти, все ж таки знаходити якісь точки, і батькам, в свою чергу, теж. Треба розуміти молодь, треба намагатися розуміти. Вистава розрахована на аудиторію 16+. Наступний показ відбудеться 1 липня о 19 годині на сцені Івано-Франківського театру «Ляльок». Максим Вепрек, Віталій Савчук, телеканал 402.